Проведення так званих виборів президента Російської Федерації у тимчасово окупованому Криму є черговим грубим порушенням Росією міжнародного права, а їхні результати – це фальсифікація. Про це у своєму зверненні під час візиту до Кувейту заявив президент України Петро Порошенко. Так звані вибори в Криму – ще одне свідчення зневаги Кремля до основоположних документів та принципів, на яких протягом 70 років базується міжнародний мир та безпека, зокрема, статут Організації Об'єднаних Націй та Гельсінський заключний акт. Результати незаконного голосування є нікчемними та не матимуть жодних правових наслідків. Легітимними президентськими виборами в Криму можуть бути лише вибори президента України. Чергова ж спроба Кремля легітимізувати агресію та анексію повністю приречена на провал. Я вдячний нашим міжнародним партнерам за чітку та безкомпромісну позицію, озвучену напередодні незаконних виборів, про те, що їхні результати не будуть визнані. І про те, що Крим є невід'ємною частиною України. Вітаю також рішення ОБСЄ та інших наших міжнародних партнерів не брати участь в спостереженні за незаконними виборами в окупованому Криму. Я вдячний тим кримчанам, які не взяли участь в цьому фарсі, незважаючи на серйозний тиск, який вони зазнавали, їм погрожували, примушували, зазивали на так звані дільниці подарунками. Але їхній мовчазний протест красномовно засвідчив – Крим – це Україна. Ані зафіксована явка, ані намальований результат не відповідають реальній активності мешканців півострова. Оприлюднені офіційні дані є нічим іншим, як фальсифікацією. І говорячи відомим російським фразеологізмом, це є Фількіна грамота. Її Кремль тепер і буде використовувати в гібридній інформаційній війні, що він веде не лише проти України, а проти всього світу. Східну Гуту минулого тижня покинули 25 тисяч мирних мешканців. Більшість сирійців йдуть через гуманітарні коридори, які відкрила урядова армія. Про це повідомив представник ООН у Сирії Алі Аль-Затарі. У місто Дума привезли гуманітарну допомогу. У найближчі два дні прибуде ще один гумконвой із 30 вантажівок. Я стараюсь добиться, чтобы власти дали в Думе воду. Я понимаю, что водопровод закрыт или поврежден, но если его починят, то у людей будет чистая вода. Сирійський центр моніторингу за дотриманням прав людини повідомляє, що за останні три дні Східну Гуту покинули 50 тисяч мирних мешканців. Причому тільки в неділю зі Східної Гути пішли 25 тисяч осіб. Тим часом ЮНІСЕФ повідомляє, що вже готова допомога для 50 тисяч біженців. Мы можем без проблем позаботиться о 50 тысячах человек. Теперь, видя такое число беженцев, мы готовим помощь для 200 тысяч мирных граждан. Східна Гута опинилася під контролем повстанців у 2012 році. У травні 2013 року урядові війська оточили район, але відбити його не змогли. У лютому цього року армія Асада почала наступ і до середини березня зайняла більшу частину Східної Гути. У відповідь Рада безпеки ООН 24 лютого прийняла резолюцію з вимогою до сторін призупинити бої на 30 днів. Це необхідно для того, щоб доставити гуманітарну допомогу мирним мешканцям. Через обстріли і бомбардування люди змушені жити в підземних сховищах. Їм не вистачає їжі та ліків. За даними ООН, на початку цього року в оточеному районі перебували 400 тисяч мирних громадян. Перехідний період, протягом якого Лондону та Брюсселю треба домовитися про умови подальшого партнерства, може бути продовжений через низку досі невирішених питань. Він повинен був закінчитися в березні. Відповідно, вихід Великобританії з Євросоюзу може бути відтермінований. Про це заявили в Комітеті Палати громад парламенту Великобританії, який працює над реалізацією Брексіт. Одне зі спірних питань у перемовинах – кордон між Північною Ірландією, частиною Великобританії та Ірландією, країною-членом Євросоюзу. У південно-корейському Пхьончхані завершилися паралімпійські ігри. Наша збірна в останній день змагань здобула перемогу в естафетній гонці. Під жовто-блакитним прапором виступали Юрій Уткін, Людмила Ляшенко, Юлія Батенкова-Бауман та Оксана Шишкова. У нас золото!
поддержали. Да. На Паралимпиаде первое золото. Это седьмая медаль! Нарешті, нарешті. Кому присвячуємо це золото? В останній Україні. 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 Україна, ти the best. Мір, Родина, міра жди. Тобі, ми міра. Батьківщина, ми їдемо додому. Срібло здобула команда Канади, а бронзові нагороди у Німеччини. Загалом на Паралімпіаді у Пхьончхані збірна України здобула 22 медалі, 7 з яких золоті. Так українські спортсмени забезпечили 6-те місце нашій збірній. У загальному медальному заліку перше місце посіла збірна США. У неї 36 нагород, з яких 13 золоті. Другою стала збірна спортсменів, що виступала під нейтральним прапором. В них 24 медалі. Замикає трійку лідерів Канада. Паралімпійці цієї країни здобули 28 нагород.